під автоматами заганяли у шкільний підвал. Задихалися сильно багато. Якщо вечором умирали, значить, він ще ночі тут був. Ви з ним сиділи, з цим трупом? Так. Да. Сидить стільки ночей тут, 27. Дітей було 73, в самому меншому один білі. Війна змінила кожного. Але всі зараз справжні. Ми спроможні вистояти в будь-якій ситуації. Якось проживемо, якби хоч не бавкали, не стріляли. Хочеться скорішої перемоги для України. Вірю, що дуже скоро усі разом відсвяткуємо нашу перемогу. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.